Дорогі українці, з вами проект MMF, Олександра Амбруш та наші навчальні відео з німецької мови. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу у повсякденному житті тему покупок. Для того, щоб щось купити у німецькомовних країнах, вам багато знань не потрібно. Але вам потрібні гроші, німецькою мовою це буде Geld, у несереднього роду das Geld, та найменування товару, який ви хочете купити, який ви запишете, наприклад, у список покупок, який німецькою мовою називається Einkaufsliste, die Einkaufsliste, жіночого роду. Але вам варто знати, що тут велику увагу приділяють допомозі клієнтам. Це стосується як супермаркету, так і магазину побутової техніки або одягу. Різниця лише у тому, що у супермаркеті вам, скоріш за все, доведеться попросити про допомогу самим, у той час, як у інших магазинах продавець підійде до вас сам. Стандартна розмова між продавцем і покупцем буде виглядати так. Verkäufer або Verkäuferin – це продавець або продавщиця – говорить: «Grüß Gott, добрий день! Kann ich Ihnen helfen? Чи можу я вам допомогти? Suchen Sie etwas Bestimmtes? Ви шукаєте щось конкретне? Brauchen Sie Hilfe? Вам потрібна допомога? Kunde – це покупець, а також клієнт, відповідає: «Grüß Gott, добрий день! Vielen Dank, ich brauche keine Hilfe. Дякую, мені не потрібна допомога. Ich schaue nur. Я лише дивлюся. Ich möchte mich umschauen. Я хочу роздивитися». Або ви кажете «Ich suche» і називаєте те, що ви шукаєте. Якщо ви будете у супермаркеті, тоді розмова буде скоріше виглядати так. «Grüß Gott», говорить покупець. «Können Sie mir bitte helfen?» «Чи можете ви мені допомогти?» «Ich suche» і називаєте, що ви шукаєте. «Verkäufer» або «Verkäuferin» – продавець або продавщиця відповідає: «Grüß Gott, добрий день! Kommen Sie bitte mit?» «Будь ласка, йдіть зі мною!» «Ich zeige Ihnen!» «Я вам покажу!» Під час покупок у магазині вам можуть знадобитися наступні слова. Це «einkaufen» – купувати, «regal» – «das regal» – середнього роду, це поличка, «preis» – «der preis» – це ціна чоловічого роду, «einkaufswagen» – «der einkaufswagen» – це візочок. І також «verkäufer» – «verkäuferin» – продавець-продавщиця, «kasse» – «die kasse» – «каса» та «пакет», який німецькою мовою у Германії, у Німеччині, скоріш за все, буде «tüte» – «die tüte», а у Австрії частіше використовують слово «закерл». І це все означає «пакет». Зазвичай супермаркети – це магазини самообслуговування. Однак інколи вам потрібно буде спитати ціну. Ми це можемо зробити так. «Was kostet die Milch, bitte?» – «Скільки коштує молоко?» Замість слова «Milch» ви можете поставити якийсь інший іменник, назву товару, який вас цікавить. Це може бути, наприклад, «Was kostet der Schal?» «Was kostet die Wurst?» – «Скільки коштує шарф?» – «Скільки коштує ковбаса?» І відповідь буде: «Die Milch kostet 1 euro 9 cent». Молоко коштує 1 євро 9 центів. Також ви можете спитати, де каса, якщо ви не можете її візуально побачити у просторі. Ви це можете зробити так: «Wo ist die Kasse bitte?» – «Де знаходиться каса?» І відповідь буде: «Die Kasse ist dort». І вам покажуть у відповідному напрямку. А зараз я дякую вам за увагу. З вами була Олександра Амбруш та проект MMF. Ми поговоримо про тему покупок у наступному відео.